За традицією, наприкінці навчального року в ліцеї-інтернаті номер 23 «Кадетський корпус імені Володимира Великого» проходить військово-патріотична гра. В цьому році вона отримала назву «Крокуємо до перемоги». Почався захід з урочистого шикування, виносу прапорів та проходження урочистим маршем. До речі, це вже був перший конкурс, на якому оцінювалась вправність кадетів в строю. А потім кадети і шляхетні паняночки розійшлися по локаціях, на яких вони мали можливість опанувати знання з різних військових наук і одразу пройти короткі тести, опитування, виконати вправи. На локації «Повітряний розвідник» представники школи «Дронаріум» розповідали про використання різних типів безпілотних літальних апаратів для розвідки та враження цілей. Після теоретичної частини одразу перейшли до практики та навчились власноруч керувати сучасними дронами. На локації захист від зброї масового ураження військовослужбовці територіальної оборони проводили заняття і змагання, які вчили кадетів і паняночок діяти під час радіаційного забруднення або використання противником отруйних речовин. Діти дізналися про те, як вимірювати радіаційний фон, як діяти під час ядерного вибуху, застосування ворогом запалювальної зброї, отруйних газів та інших небезпечних речовин. Поруч розташувалася локація з військової топографії, де можна було дізнатися про основи орієнтування на місцевості, користування топографічними картами, головними приладами топографа, компасом та курвіметром. Кадети знайшли на карті наш ліцей, попрактикувалися у визначенні магнітного азимуту різних орієнтирів. На локації з вогневої підготовки кадети і шляхетні панянки стріляли з пневматичної гвинтівки. Паняночка Анастасія Дерев'янко з перших пострілів поцілила у десятку. Окрема локація була присвячена військовому зв'язку, який починається з найпростішого – телефонної дротової лінії. Але ж опанувати її теж непросто. Треба мати навички прокладання дроту та користування польовим телефонним апаратом. Поруч зі зв'язківцями розташували свою локацію військові лікарі. Представники Міжнародного Червоного Хреста показали, як надати першу медичну допомогу людині, яка втратила свідомість, як зробити непрямий масаж серця та штучне дихання. На локації з мінної безпеки кадети вчилися перевіряти місцевість на наявність вибухонебезпечних об'єктів, знаходити міни за допомогою щупа. Свої вміння у розбиранні та збиранні автомата Калашникова кадети демонстрували на локації «Вправний зброяр».
Ці навички обов'язково стануть у пригоді кожному майбутньому офіцеру. Цікавою та захоплюючою була локація «Польова Ватра». Тут кадети і паняночки вчилися не тільки розкладати багаття, а й змагалися, чиє полум'я першим досягне контрольної мотузки. Незабутньою була зустріч кадетів з нашими давніми знайомими службовими собачками, які показали, як вони вміють знаходити зброю та вибухівку, отруйні речовини, як затримувати злочинців та рятувати людей. Родзинкою військово-патріотичної гри була, звичайно, польова кухня, обід з якої здавався нашим хлопцям і дівчатам особливо смачним. Добігає кінця навчальний рік, але бурхливі події в нашому ліцеї продовжують вирувати, і здається, що ми зовсім не збираємось на канікули. Ми впевнено крокуємо до перемоги.